Стурбовані та нажахані мешканці Івано-Франківська пішли до міського голови просити заступництва. Зібратися у мерії кількадесят людей змусив постреволюційний синдром окремих радикалів, а ще чимала кількість зброї, яка опинилася у їхніх руках після штурму СБУ. Найбільше претензій до представників правого сектору і тих хлопців, які досі не зняли із облич маски. Було дуже багато таких кричущих випадків, коли люди ходять зі зброєю, погрожують іншим людям. Насправді мені дуже страшно, за моїх близьких, за моїх дітей. І ще мені, наприклад, дуже дивно, чому ці люди ходять в масках, чому вони не показують своїх облич. Це значить, що вони переймаються тим, що їх можуть в чомусь вилучити. Не лише вислухав, але й підтримав, міський голова запевняє, і сам обурений діями невідомих. Мовляв, ті вже надто захопилися революцією і просто перейшли межу законності, а ще цілком знівелювали ідею Майдану. А от відреагувати на небезпечну ситуацію, переконаний очільник міста, передовсім мала б міліція. Я категорично проти того, щоб такі ганебні речі, які відбулися в Вовчинці, я володію ситуацією, відбувалися в подальшому. Це є махровщина, махновщина і грубе порушення чинного законодавства. Я знаю думку правоохоронців, бо я з ними теж спілкуюся. Їм ця махровщина 100 років не потрібна, так само. Тому я думаю, ще пару днів ми будемо проводити цю зустріч, пояснювати нормально. А потім, якщо комусь буде незрозуміло щось, будуть працювати наші правоохоронці відповідно до чинного законодавства. І про це я буду говорити з правоохоронцями. Такого бути не може. А поки правоохоронці набираються сил, міський голова вирішив скликати на чергову спільну бесіду представників громади, самооборонців, активістів молодіжного штабу спротиву та правого сектору. Між тим, останні і самі обіцяють самозванців, які діють від їхнього імені, неодмінно каратимуть, згідно революційного чину.